Лазерами, танцями, гімнастичними та цирковими номерами. На цій сцені зображують моменти із життя українців. 24 лютого – вибухи і перша тривога. Зруйновані мрії та плани на майбутнє. А далі – розпач і вимушена евакуація. Шоу називається «Кульбаба», бо це квітка, яка проростає навіть крізь асфальт і символізує незламність українців. На очах у глядачів – сльози. Дресирувальниця Дар'я відтворювала номер, який довелося пережити наяву. Дівчина двічі переселенка. У 2014 році тікала від війни з Луганська, а у 2022-му – з Харкова. Евакуювала і майже півсотні тварин. У мене дуже талановиті тварини. Вони з усім справились, взагалі умнічки. І ми показуємо, як ми жили до війни, коли ми працювали повноцінно в цирку, пробили номери. І потім кусочок, саме той момент, коли я вагалась їхати, не їхати, і все ж таки ми виїхали. Готуватися до цього шоу мали півроку, але був лише місяць, розповідає режисерка. Репетиції проводили онлайн і на сцені всіх зібрали вперше. Це проєкт найскладніший, що був у житті, але він складний тим, що це все йде від душі і сюди дуже багато емоцій вкладено і душі. Загалом для глядачів виступили понад 200 артистів шоу, зокрема з Харкова, Луганська, Запоріжжя, Кривого Рогу та Дніпра, аби показати людям, коли українці об'єднані спільною метою, для них немає нічого неможливого. Аймін Арнаут, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».